Горе-сміття у горах – це велика проблема Карпат. Тож рятувати своє село від непотребу взялися мешканці села Біло на Закарпатті. Люди почали сортувати відходи, навіть запустили сортувальну станцію. А ще відмовляються від поліетиленових пакетів. Про Європу на полонинах розкажуть мої колеги. Сміття у річках, на берегах чи у лісопосадках. Несанкціоновані звалища – це звична картина в українських селах. Та тільки не в Білині. Це село – виняток із правил. У цьому невеликому гірському селі на Рахівщині вже більше 3 років старанно порються із відходами. В Європі робимо там трохи культури набираємося. Були збори, зато депутати все говорили, щоб машина їздила, ви забирали, ви нікуди не ловили, все сховати. Цивілізованих людей. У нас взагалі не було і цих ящичків. Руслан за звичку взяв сортувати сміття. І тепер тільки так. Так, тут я складаю папір, тут складаю пляшки, шанки я тут склав. Далі відсортоване сміття забирають працівники місцевої сортувальної станції. Була машина в суботу і забрала всі. 10 гривень за міг великий. Так платимо. Кожен житель села Білин знає, не відсортував непотріб, його від тебе не заберуть. А ще й оштрафують. Карають селян або гривнею, або 3 днями роботи на сортувальній станції на вибір. Є штрафи і за викидання сміття в річку. Таке рішення ухвалили селищні депутати. Ще й розробили програму боротьби із пластиком. У місцевих магазинах та кав'ярнях відмовилися від пластикових стаканчиків і зобов'язали усіх товари пакувати у паперові пакети. Переважно саме легше це. Такий пакетик булочку поставити, або там яблука набрати, або овочі, фрукти. Більшість наші люди стараються з собою принести сумку, поставити в сумку з полотна, з тканини. Та не всім підприємцям до вподоби таке рішення сільради, але виконують всі, бо знову ж таки штраф. Перевіряють підприємців-школярі. Ми ходили, купували булку, паперові пакети, салафанові такі ні. Дотримуються, все, дають паперові пакети. Відходи, зібрані із дворів, сортують на пластик, папір, скло, залізо, а потім продають компаніям, які їх переробляють. В кожному населеному пункті є своє сміттєзвалище. Деякі з них є переповнені, деякі з них є на стадії навіть закриття, а деякі потребують іншого місця для влаштування сміттєзвалища. Вихід з ситуації ми бачимо, в першу чергу, по сортуванню сміття. Тобто збір і сортування сміття можливо для подальшої переробки. Тож білинці не тільки живуть у чистоті, а й поповнюють бюджет свого села і надихають своїм прикладом сусідів. Артем Антоненко, Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов. Подробиці телеканал Інтер. Закарпатська область.